Я оголошую хвилину мовчання в пам'ять діток, жінок, чоловіків, які загинули в Україні, захищаючи Україну і страждаючи від російської агресії. Будь ласка, хвилина пам'яті. Ви знаєте, ще пару тижнів тому ніхто би не повірив, що ми сьогодні будемо вшановувати пам'ять загиблих дітей. Ніхто не знав, що ця біда може прийти раптово і що будуть страждати невинні. Вбиваючи наших дітей, Росія хоче позбавити нас майбутнього. Найбільш жахливо, і це просто вбиває, як росіяни святкують війну, як вони віддають шану тим, хто вбиває наших дітей. У мене таке враження, що вони не люди, а що приїхали з якогось іншого світу, приїхали тільки вбивати. Для нас дуже боляче, для нас дуже трагічно переживати це сьогодні, в такий час, таке саме переживати, як колись переживала Сирія. Ми маємо зараз зробити все, щоб врятувати життя тих дітей, які ще лишились живі і яких треба евакуювати. І ми зараз працюємо тут із бізнесом, із представниками турецької влади, щоб допомогти евакуювати тих дітей, які потребують такої опіки до Туреччини. І ми просимо всіх, хто може, допомогти нам у цьому процесі. Сьогодні ці діти найменш захищена верства нашого населення. Але завтра на них буде стояти завдання відбудовувати Україну. Тому давайте об'єднаємо наші зусилля і допоможемо тому, щоб припинилась війна і щоб ми могли спокійно розвивати свою Україну. А це означає нашу солідарність і ні війні. І ми віримо в нашу перемогу, в те, що ми скоро повернемося до нашої батьківщини, яка буде очищена від ворогів і очищена від бомб і будь-яких інших способів вбивств. Але сьогодні робімо все, щоб врятувати наших дітей сьогодні. Завжди буде 2, 4, 6, 8, 10 років. Це ангели, які відлетіли і постраждали від куль агресора в серці Європи. Я як мама не можу бути осторонь, і це страшний біль для всього нашого народу. Є так само дітки, для яких сьогодні це подвійна війна, тому що, по-перше, вони втратили свої домівки і міста, а по-друге, вони борються з хворобою. Чи країни допомагають нам на сьогоднішній день, вони приймають цих дітей, і ці діти продовжують жити і продовжують своє існування і лікування. Ми безмежно вдячні турецькому народу, всім вам за безмежну підтримку, і ми просимо допомоги, сприяння, лікування таких дітей, жінок, вагітних. Це справжня криза і це справжнє горе, яке ми переживаємо в нашій країні. Діти мають піднімати голову вверх, щоб спостерігати, як запускаються повітряні кулі, а не ловити бомби, які падають на них. Такі мудрі слова сказала пані Емене Ердоган, і вони стали певним гаслом в боротьбі за мирне небо над Україною. Знаємо і віримо, що одного дня ми запустимо такі повітряні кулі на нашій Україні, над мирним небом, коли не буде війни. І ми згадаємо всіх тих, кого, на жаль, вже з нами не буде. Ми плачемо, плачемо в серці, але ми знаємо, що ми переможемо, ми віримо в те, що ми не одні, і ми кожного дня, кожну секунду відчуваємо вашу підтримку і вашу любов. Дякую, дружній Туреччині, за таке добре серце. Ми знаємо, що для вас чужого болю не буває, і ми відчуваємо це саме зараз. Жах і голод смерті відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок на кої чорної біди. Це звіровидної породи, лохнес холодної ниви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Як ніч пройшла? Ти стріляв? Як там в Сирії? Ви хоч трішки поспали? У мене все добре, живий і здоровий. Ти знаєш, сьогодні відбили Гостомель. А завтра побачиш, відвоюємо Харків. Таких їм дамо цим названим братцям.
За Київ, за Бучу, за Ворзель, за Херсон, Маріуполь, Миколаїв, Ірпінь, Васильків. Ми всі до одного підемо у бій. За мамині сльози, за кожну дитину, за волю, свободу, за Україну. Україна понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! України ні слава, ні воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що